Уявляєте, я його запитую, що це таке? А він каже, це ми ключі робимо. Ви приносите, вам потрібно копію. За 4 ліри роблять ключі. Це дуже добре. Це недорого, мені здається. Бо мені здається, навіть раніше було дорожче. Я його запитую, скільки це магазин? Він каже, 30, а може й 35 років. Я кажу, та ви що? Він каже, так, так. Патрони ще. Це, ну, тому... Кажу, кожен раз все більше і більше вам товарів приходить. Він каже, так, все більше і більше. Тому що не було, будівельних товарів не було. А, і на ялинку тут також є. Що ти ще кіля? Богін де ярин, а, вже. Бен, он тум бен де варішики вде, бен пакмади. Собакчик тим. Являєте, все, усе. Я ж не знаю навіть, як це називається. 1049, являєте. Дивіться, є подовжу. Вас так спекотно, він каже, ну, так, так. А потім я кажу, так ви в футболках, а я в кофті. Я вже курточку зняла. Що в мене зараз буде це скіплять мозки. Думаю, що зранку холодно. І гвіздочки всі. Ти ще кілер колегесин. Такі хороші хлопчики, це погрався, понімаєте, переставляння лампочок. Думаю, так, це ж ненормально не піде, знаєте. Поки всі не перебробують, вона ж не йде. Думаю, ладно, і за 5 лір тобі покажу, щоб воно не світить нічого. До речі, я тут колись таку тарілку гарно купувала. Чого я дві не купила? Ну все, тепер немає тарілок. Може десь є наверху. Ой, така гарна сантійка. Бачите, по 19 лір. Форева. Я дуже мені подобалось таке. Але зараз вже спокійно в Стамбулі. Мені подарували таке, знаєте, що накручується і воно грає, як шарманка, шарманка ось. І десь його подарували. У чого я сюди пішла? Ну, все, ж, розумієте, це вже хвороба. Магазин Юля побачила, треба познімати. Ну. Ми таке бачили. Ну. Розумієте? Для будівлі все, так? Парасольки. Скільки? 50 лір парасолька. Ого! 80 лір парасолька. Так, Юля, бережи свою Хмельницька, який вже 100 років, і вона дуже гарна. Дуже гарно працює. Все, що можна. Лаки. Ну, бачите, місце хороше дуже. Тут всі видно цей магазин, всі знають його вже давним-давно. Я знаю, що мені ще щось потрібно купувати, але я не пам'ятаю, тому йду додому. До речі, гаманців тут завжди було дуже багато. Ми приходили, вибирали, але щось там. Серйозно, навіть каву продають. Це все, артисти. Додому, додому. Якраз зелене світло. Якщо вам подобається зі мною гуляти, ставте вподобайлик, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. А я вам бажаю хорошого дня, хорошого теплого дня. Ой, дивіться, практично на сонечко, але людям нема куди діватися, розумієте? Там трамвай може їхати і їх збити. Але ж люди йдуть. Люди йдуть, і я йду. Шарампол, шарампол. Так, незвичайно, п'ятий нотаріус зачинений, чи що? Бачите, без хес-коду не допускають. Може, зараз субіт просто, Юля. Так, зараз субіт. І тут бонджук, це бістер. І магазинчики, що зі всім гарненьким. Я, знаєте, кожен раз іду і дивуюся. Ще взуття десь взялося. Гарненьке, гарненьке тут все. Так, ми заходили з вами у цей магазин. Тут на Новий рік, на день народження все продається. Ум, жали, що босі. А, бачите, є декілька відділень є. Вони всі напишуть адресу, де їхнє відділення, де можна купити подарункові всі. Ого! Мамочка! Мамочка, ніхто не бачить. Ой! Нахі, але ну чесно, я би не хотіла такого подарунка. Ну чесно, ну куди я? Ну пів хати займе. Сердешка, сердешка. Ви знаєте, я вам скажу чесно, можливо, хтось зі мною не погодиться, а хтось може образиться, але я вважаю, що подарувати подарунок, то потрібно запитати, що людина хоче. Я завжди так люблю.
Ну, тому що купити те, що їй не потрібно, звичайно, вона скаже дякую. Ну, якщо, наприклад, мені такого медведика подарують, я, звичайно, скажу дякую. Але він мені не потрібен. Розумієте, в кожної людини, ну, не хочуть казати. Повірте, якщо отак добре надавити, да? Ну, не то, що надавити, ну, тому що реально, якщо ти хочеш, щоб людина зраділа їй, тим більше зараз, так, економіка не дуже хороша, і, ну, скажімо так, всім потрібно гроші для того, щоб купувати їжу, да? І просто потратити, ну, на якусь іграшку величезну, якщо у людини вдома їсти нема що. Ну, це безглуздо. Тому я вважаю, що краще запитувати. Да? Якщо це ваша подруга, друг, близька людина, запитайте. Сонечко, що ти хочеш? Не скажу, не скажи, що ти хочеш. Розумієте, ну в такому плані, не давити, за гормон не хватати, звичайно. Їде машина. Але запитати людина з радістю скаже. Ви уявляєте, по інерції йду за хлібом, у мене є вдома хліб. У мене вже на автоматі. Так. Тобто я вам серйозно кажу, запитати, сонечко, що ти хочеш? Що, нічого не хочу, нічого не треба. Так, давай. Тому що я хочу щось подарувати, але мені хочеться, щоб це було приємно, а не просто так подарувати, аби подарувати. Людина скаже вам з радістю, і вона буде дуже рада вашому подарунку. Цілую вас, люблю і обіймаю. Я вже дійшла додому. Всім привіт. Так, це мій обід. Я змішала рибну консерву з майонезом, зверху сир положила, це запекла в крохолевій пічці, і зверху яйця, трішечки зараз наверх налью майонеза, і буде дуже-дуже смачно. Всім бажаю смачного, і мені також. Ось так ця краса виглядає з майонезом. Всім добрий ранок. Так, це у мене сніданок такий. Звичайно, просфорочку я вже з'їла, святою водичкою запила. Ось, і в мене через те, що сьогодні середа, пісний день, в мене залишились макарони з грибочками, з пасировкою, але через те, що це вже, ну як, закінчення було, то стільки, навіть як супчик вийшло. Хліб, зазвичай я не їм хліб з макаронами, але дуже багато грибів Юля всипала, знаєте, якось так не подумала. Вони коли обжарюються, вони дуже маленькими стають, а потім вони розварюються і знову вони якби набухають, їх багато стає. Хліб у мене з афьйона, але через те, що сьогодні пісний день, я змушена була почитати, як же він готується, чи там немає ніякого масла, чи яєць, чи ще що. Так, абсолютно немає масла, але чому він такий смачний? Тут є картопля. Так, в афьйоновський хліб додають картоплю. Через те, ну, він такий смачний. Хоча, кажу, мені з Спарти більше подобається. Зараз час кави. Так, так багато. Юлічка наливає води, багато кави, багато води. І сижу. Знаєте, що роблю? П'ю каву і монтую відео. Серйозно. Оце я такий їдок. 4 хлібчика нагріла в мікрохвильовій пічці і один з'їла. Молодець. Тому що, звичайно, таку буханку хліба ви за один день не з'їсте. Вона може бути і на 5 днів. Хавайте у холодильник і все, вона дуже добре зберігається. Меду вже залишилось дуже мало. Сьогодні піду, напевно, на базар Чаршамбу. Ні, напевно, я точно піду, але якщо не забуду, то куплю мед у... Де я купую? В Бімі. Так, в Бімі. Хоча, бачите, я казала, що він не кристалізується. Цей також під кінець кристалізується, тому я не знаю, який краще, чесно. Я п'ю каву. Я вас цілую, люблю, обіймаю, бажаю всім гарного дня. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайлик, пишіть коментарі. І хто ще не підписався, звичайно, підписуйтесь на канал. Цілую вас!